Усе почалося наприкінці 2017-го. Місцеві мешканці просили коштів на благоустрій цвинтаря. Грошей в бюджеті не знайшлося. Але, незважаючи на брак фінансів, у Немирові двічі на рік депутати ухвалюють рішення про великі доплати селищному голові. Я зробив запит офіційний по заробітній платі в селищну раду. І на мій великий подив, коли я побачив, що я маю тут ті документи, коли я побачив, що заробітну плату селищного голови, заробітна плата селищного голови на той час була 2600, 2600, 2619, 41. І ми з цього часу почали ходити на сесії. У грудні 2017-го за традиційну ухвалу підняти голові зарплату на половину і щомісяця давати 350% премії проголосували рівно 7 депутатів. А щоб рішення було чинним, потрібно на один голос більше. Сам голова через конфлікт інтересів за свою зарплату не голосував. Проте рішення підписав і поставив на ньому печатку, наче воно було ухвалене. Десь через 2 місяці ми поцікавилися, яка заробітна плата в селищного голови. Тому що рішення не було прийнято. І на наш знову подив, ми коли підняли документи, оці, що я ж маю тут, заробітна плата, згідно даного рішення, була нарахована і виплачена селищному голові. Тоді активісти звернулися до правоохоронців, ті – до Державної аудитслужби, яка констатувала очевидний факт. За рахунок недостатньої кількості голосів, замість 8 «за», більшість депутатів від загального складу Ради, проголосовано 7 «за». Рішення відхиляється чи повертається на доопрацювання. 2 роки тому прокуратура відкрила провадження по цій заробітній платі. За 2 роки ми вбили пороги всього районного апарату правоохоронних органів району, області, попередніх керівників. Кілька разів слідчі закривали справу, мовляв, встановити особу, яка скоїла злочин, не вдалося. Нагадаємо, на рішенні стоїть підпис селищного голови Миколи Бесаги. Так далі декілька разів вони її закривали, потім через обласні правоохоронні органи відкривали. В кінцевому результаті пан Квітківський, колишній прокурор області, розпорядився передати справу в інший район, оскільки в цьому районі на той час керівник слідчого відділу – це був кум сина нашого голови. А ось селищний голова стверджує, гроші отримував законно. Мовляв, грудневе рішення не пройшло, але є ще одне ухвалене за півроку до того. Одним і керувався бухгалтер, коли виписував зарплату своєму шефу. Щодо оплати праці селищного голови, то користуємося рішенням з 27 червня 2017 року, яке чинне було і залишилося до 2018 року. В грудні розглядали, бо ми щорічно в кінці грудня, коли формували бюджет, затверджували заробітну плату селищного голови. І коли не було кворуму 7 чоловік, то воно не чинне рішення, ми користуємося тим рішенням, яке попереднє, бо його ніхто не відміняв. Однак у такому разі не зрозуміло, якщо вже є діюча ухвала, то навіщо було ставити таку ж з ідентичними доплатами на голосування ще раз? Щоб розібратися у цій історії, слідство замовило кілька експертиз. Тепер їх роблять ще раз. У даному кримінальному провадженні була проведена судово-економічна експертиза, та на даний час проводиться повторна експертиза додатково. Досудове розслідування триває, перебуває на контролі у керівництва місцевої прокуратури і після надходження висновку експерта за результатами його проведення буде прийнято остаточне рішення в даному кримінальному провадженні. Ціна ж питання, яке розслідують третій рік – 86 тисяч гривень. Саме таких збитків зазнає Немирівська громада, якщо зарплату її голови визнають незаконною.